Прийшов, побив до напівсмерті і пішов. У селі Ратнів Луцького району 18-річний молодик на підпитку жорстоко побив свого односельчанина. Чоловіка госпіталізували в відділення реанімації обласної лікарні. Напередодні у постраждалого виник конфлікт із 18-річним односельцем. Ввечері, будучи на підпитку, молодик прийшов до його будинку та жорстоко побив чоловіка. Тепер агресивному хулігану світить від 5 до 8 років позбавлення волі.